У третьому турі чемпіонату України серед команд другої ліги ФК Тернопіль на домашньому полі поступився Чернівецькій Буковині з рахунком 1-2. Поєдинок обслуговував арбітр зі Львова Роман Блавацький. На 28-й хвилині у карній зоні не за правилами прохід правого оборонця ФК Тернопіль Романа Кухарського. Арбітр без вагань казав на 11-метрову позначку, і тернопільський капітан Ігор Курило забив гол у ворота Буковини. Останніх 5 хвилин основного часу капітан Буковини прямим ударом зі штрафного зрівняв рахунок 1-1. Ігра сложилася тяжелою. Перший тайм ми програли підбори. Другий тайм, бачите, зібралися, проявили характер. Ну і це сложилось на футбольне поле. Другий гол – випадковість чи професійність? Я думаю, що це випадковість. Далі гостям далася швидка контратака. Точним ударом у нижній кут воріт ФК Тернопіль забив другий гол Андрій Шишигін. В обичному режимі, в недільному циклі, в принципі, нічого. У нас команда сформувалася місяць назад, в принципі, поставлена була задача забрати з місцевих футболістів, з наших вихованців команду, так що в цьому напрямку працюємо над розвитком місцевого футболу, тому всі, практично всі вихованці, за винятком чи Чесановського, є вихованці чернівецького футболу, тому десь напрямок роботи клубу зараз і нашої команди в цьому напрямку працюється. Що очікували на такий результат, тому що ФК Тернопіль в першому таймі як-не-як переважав? Перш за все, морально, тяжко, психологічно, тяжко було працювати, тому що було дві поразки. І ці поразки на нас, ми відчували, що нам треба сьогодні було зрушити якісь зміни. І по складу пройшли зміни, ротація по складу пішла і так. І в цілому ми знали, що буде досить важка гра. Тим більше і покриття газону. Хотіли, щоб було трошки краще, тому в цілому десь перший тайм переважали, ваша команда переважала. І закономірно за рахунок конструктиву, десь змін по складу, заміни провели, ми змогли переламати хід ігри і у другому таймі позитив забив два м'яча. ФК Буковина пропускає один тур і незабаром футбольний клуб візьме участь у виїзній грі з агробізнесом.